кіромишко, сховалося під ліжко, сховалося під ліжко, сіреньке мишеня. Шукає миша мама, шукає миша тато, шукає миша баба, а пиптика нема. Пиптик, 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 де ж він заховався? Капосна дитина, то верть, то крусь. Пиптик, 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 де ж ти заховався? Пиптику, ти де? Ку-ку, я тут. Полягали спати чемні мишенята, на добраніч миші закінчилось давно. Кличе миша мама, кличе миша тато, кличе миша баба, ну де ж воно? Пиптик, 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 де ж він заховався? Капусна дитина, то верть, то круть. Пиптик, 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 де ж ти заховався? Пиптику, ти де? Ку-ку, я тут. Вдячні усім, хто дивиться та підтримує нас. Ми приготували для вас багато цікавих сюрпризів. Щоб не пропустити їх, підпишіться на наш канал та поділіться з друзями веселим, розвиваючим відео, запальними піснями і танцями –